Дистанційне навчання на факультеті ЛІД є досить різноплановим, адже ми використовуємо різні електронні ресурси не тільки Google Class, а ще й Mix та всі інші. Деякі викладачі задають нам проходити курси, наприклад, з програмування на такій платформі, як Prometheus. Також дистанційне навчання – це дуже зручно, адже не треба підійматися 8.15 і йти на першу пару. Це досить незручно, навіть мені на третьому курсі важкувато на першу пару, взагалі із Роменської до СМДУ. А так можна проснутися в 11, заварити собі чайку, до речі, чашечка наукового товариства студентів-аспірантів. Ну, саме зараз я ось, як ви можете бачити, я займаюся базами даних, створюю логічні схеми на електронному ресурсі Draw.io. Також ось мій Google Class. Тут ось можете побачити, що сьогодні лекційно-практичний контроль. Тому всі практичні і теоретичні завдання ми виконуємо вчасно. Мікс та інші. До мене навчаюсь близько 4 годин. Завдання нам надсилають на пошті та у нашій закритій групі у Фейсбуці. Комунікація з викладачами відбувається через месенджер у Фейсбуці та також з групою у телеграм-каналі, де наша староста надсилає нам матеріали з різних дисциплін, а ми вже потім виконуємо по ним завдання. Деякі викладачі роблять для нас відеолекції, і ми даємо їм відповіді також у форматі відео. Взагалом завдання ми виконуємо у вигляді презентацій, різних доповідей та фотозвітів. Як на мене, дистанційне навчання є дещо складнішим, адже тепер потрібно самостійно опрацьовувати матеріал, та й самих завдань стало значно більше. Щодо зв'язку з викладачами, то ми використовуємо Google пошту, також деякі викладачі завантажують матеріали, лекції та практик на Google диск. Моя група використовує переважно Telegram для зв'язку з викладачами, тож з цим ми не маємо жодних проблем. Також великою перевагою для студентів є те, що можна навчатися в будь-який зручний час та не підлаштовуватися під розклад університету. Тож не потрібно прокидатися рано вранці та їхати до університету переповненими маршрутками, можна займатися вдома. Лекційні заняття в залежності від дисципліни проводяться або групою, або потоком через платформу Zoom. Завдання та матеріали з практичних занять викладачі надсилають нам на платформу змішаного навчання Mix, Google Class або емейлом. Навіть викладачі з фізичної культури надсилають нам всілякі відео з домашніми тренуваннями. Також час від часу викладачі надсилають нам всілякі посилання на тести, курси та інші корисні ресурси. Тому студентам не доводиться сумувати. По-перше, ми створили з нашими викладачами бесіди різні в соціальних мережах, як Facebook, Telegram, Viber. Інші викладачі надсилають нам завдання поштою. Також ми працюємо в Mix Learning. А взагалі навчання без пар – це дуже тяжко, тому що завдань стало більше. Розумієш, менше, тому що ти повинен сам опрацьовувати матеріал, ти сам опрацьовуєш лекції та сам готуєшся до завдань. Проте наші викладачі завжди можуть нам допомагати, ми можемо коментувати записи, наприклад, у Фейсбуці з одним із наших викладачів. Нам надсилають завдання, ми можемо писати свої запитання, коментувати. Також отримуємо підтримку від наших викладачів 24/7. Але дуже хочеться повернутися на пари, хочеться ходити в університет, хочеться зустрічатися зі своїми одногрупниками та з викладачами наживо.